змерзли, у ребенка лихорадки. Пані Тетяна – вимушена переселенка із Харкова. 9 місяців тому вона разом із 8-річною донькою та чоловіком переїхали до Хмельницького. Та через постійні обстріли окупантами енергетичної інфраструктури країни, її родина другу добу без світла та тепла. Тому прийшла до пункту незламності. Двоє суток. Світ з'явився на часик і ще знову. Якщо нету світу, у нас котел просто... Мы поняли от света. Если нету света, то нету и отопления. В первую очередь мы хотим погреться, кипяточку согреться и, соответственно, телефончики зарядить. Цей пункт незламності розмістили ДСНСівці у середмісті. Всього таких у Хмельницькому наразі лише два. Саме до цього лише за минулу добу звернулися близько 1000 осіб. В таких пунктах незламності, незважаючи на відключення електроенергії, передбачається наявність тепла, наявність води, освітлення, інтернету, живлення для мобільних, місця для відпочинку, аптечки, забезпечення мам та дітей. Тут є усе для комфортного перебування, зокрема генератор, 2 подовжувачі, загалом 12 розеток. За потреби люди можуть брати із собою свої, щоб була змога зарядити більше пристроїв. У відкритому доступі 2 точки Wi-Fi. Тепло забезпечує дизельний обігрівач. На момент зйомки температура повітря в пункті складала 18 градусів з позначкою плюс. Знаходиться 3 ліжка, куточок дитячий, де ви можете залишити дітей. Лавочки, столи, є в нас чайник, де можна набрати гарячої води, чай, стаканчики, вода проста, вода мінералка. Мають рятувальники аптечку, у ній є все – від бинтів до кисневого балона. Та навіть дефібрилятор. Шийний комірець, мобільна шина, перев'язуваний пакет, антисептики, це кисневий балон, киснева маска, знаходяться жгути. Пункти незламності дуже схожі на мобільні, які щороку розгортають під час морозів рятувальники. Та з певними відмінностями. Наприклад, тепер мають мікрохвильову піч. До слова, ці місця для обігріву працюватимуть цілодобово. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини. 33 канал.